Далі у випуску традиційний дайджест із районів. Амністія для учасників Євромайдану. Це питання стало каменем спотикання у переговорах між опозицією та владою. Опозиція ж заявляє про те, що народ ні за що не погодиться на ті пункти, це, зокрема, звільнення адмінбудівель та самого Майдану. Що ж думають жителі міста Надвірна про це? Зараз ми дізнаємось у них самих. Несправедливий закон. Та як люди домагалися, вони стоять на холоді, чекають від влади добрих якихось знаків, а це закон несправедливий. Поганий закон про амністію, бо який закон про амністію, як вони поставлять умови, щоб Майдан розійшовся. Не можна від цієї банди, аби Майдан розходився. Та я не хочу говорити, бо то багато матюкливих слів буде на рахунок цього. Несправедливо, людей ущемляють. Більше того, блін, з нас податком вкладають малий бізнес і середній, а олігархи, як завжди, склонять податки. Ми, як 90% населення живе на читі, скільки це може терпіти? Народ на Київ, хто що може, крім жінок, дітей, будемо боротися. Тобто опозиції не варто було йти на компроміси з владою? Не варто, вони нічого не добилися. Як Янукович лишився при владі, так і лишився. Моя думка з приводу закону негативна, тому що влада зовсім не йде на поступки протестувальника. Чи варто було опозиції в принципі йти на компроміси з владою? На компроміс обов'язково треба йти з любої сторони, що з одної, що з другої. Це є політики, мають вміти домовлятися. Як сказати, не можна так сказати, що не варто, бо тому що кожна людина і так само опозиціонери теж люди, вони сподіваються, що як рано чи пізно прийде якийсь здоровий глузд до керівників, які відповідають перш за все і за людей, і так само всіх людей, як і з тої партії, і з тої партії. З владу, з цією бандитською владою ніякого компромісу не можна знайти. З ними один компроміс – вигнати їх, і щоб їх більше на Україні не було такої бандитської влади. Як бачимо, рівень довіри серед простого народу до влади не надто високий, тому вони переконані в тому, що навіть якщо переговори дійдуть до якогось логічного завершення, вони все одно не будуть справедливими і ті рішення, які будуть прийняті парламентом і підтримані опозицією, якщо так буде, все одно не вирішить тих проблем, які стоять наразі перед народом України. У Бурштині жодних барикад немає, місто живе своїм життям. Багато бурштинців уже поїхали на Київ, аби підтримати мітингувальників, а решта підтримують морально. Я хочу, щоб вони зігрівалися, щоб пили чай і щоб брали тепліші рукавички. Бажаю їм всього найкращого, аби дотягнулися до перемоги. Більше що їм бажати. І здоров'я, щоб не було жертв. Ми вас їх підтримуємо, ми з вами. Надіємося, що все буде добре, надіємося на краще. Підтримуємо, щоб за те, щоб вони якнайшвидше ця ситуація в країні розв'язалася. Розумієте, все рівно якісь сторони, мусить бути щось, якийсь компроміс, мусить знайти влада. Я не можу так сказати, ви розумієте, точно. Я тільки за те, щоб розв'язалася вся ситуація. Я їм бажаю, щоб їхніх, незвичайно, незважаючи на таку погоду, щоб вони, були мужні, витрималися. Хай Господь їх благословить, дає їм здоров'я, сили, радості, радості Божої, Божої охорони. Хай благословить всіх, хто є, всю Україну. Кожен, хто бажає допомогти активістам Євромайдану не лише морально, але й матеріально, може прийти у спеціальний пункт, де можна здати їжу, одяг і гроші. А що приносять одяг, ковдри, все. Кожухи, куртки, дубльонки, все, хто що має. Сало, тушонки, закрутки дають людям, аби не було спокій. Четверо Коломиї оголосили днем жалоби. Цього дня прощалися з активістом Євромайдану Богданом Калиняком. Коломийський підприємець тривалий час перебував на Майдані Незалежності у Києві. Під час сутичок на Грушевського стан його здоров'я значно погіршився. Додому чоловік повернувся в неділю хворим і втомленим. Помер 52-річний коломиянин у понеділок в обласній лікарні. На той світ Богдана Калиняка проводжали як героя. Також традиційно в обідню пору в Коломиї відбулось віче. Люди обговорювали політичну ситуацію в Україні, подальший план дій. І, звичайно, висловили незадоволення вчорашнім законом про амністію. Влада не бажає йти на відповідно діалог з народом.
Влада не бажає, розумієте, прислухатися до народу. Влада не контролює ситуацію і не дивиться за тим, щоб досягнути з опозицією прийнятливих умов для того, щоб Україна рухалася вперед. Єдиним джерелом влади є український народ. Тому так, шановні, влада в Україні від Бога. І ця влада – це є ми. Ми їх поставили і ми їх знімемо. Буде це мирно чи не мирно, це залежить в великій кількості від нього. А ми робимо все, що можемо. Тому хто може – в Київ, хто може – тут. Також цього дня у Коломиї встановили символічний пам'ятний знак. Присвячений він студентам, яких рівно 2 місяці тому жорстоко розігнав Беркут на Майдані Незалежності.